Чого Ісус не сказав Закхею? Роздуми над Божим Словом на вівторок 33-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. Війшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його раду. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До грішника чоловіка зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Цей фрагмент Євангелія ми чули не раз. Сьогодні спробуй уявити себе в цій ситуації. Ти, митар Закхей, раптом дізнаєшся, що Христос прийшов до твого міста. Ти залишаєш роботу і разом з іншими поспішаєш на зустріч Ісусові. Через натовп тобі нічого не видно. Тоді вирішуєш вилізти на дерево. У цю мить думаєш про одне – обов'язково треба побачити цього чоловіка. І раптом, проходячи повз дерево, він звертає свій погляд і першим говорить до тебе, що хоче сьогодні бути в твоєму домі. Зауваж, що Ісус, знаючи серце і вчинки митаря, не каже: «Я знаю, що ти вимагав гроші і наживився на земляках. Поки не повернеш усе, що взяв незаконно, я не хочу тебе знати і порогу дому твого не переступлю». Звісно, Христос ніколи так би не відреагував. Господь очікує від нас щирих жестів розкаяння з подяки, з любові, а не зі страху чи примусу. Закхея так вразила увага і доброзичливість Ісуса, що грішник і хабарник покаявся та спокутував свою провину. Саме так діє Боже милосердя. Воно таке дивовижне, що преображає нас, спонукаючи любити так само безкорисливо, як Христос. За словами святого Павла, Боже милосердя викликає в нас думку, на яку ніколи не спроможеться звичайна логіка. Сьогодні захоплюйся і радій безкорисливою і безмежною любов'ю Ісуса. Уяви себе на місці Закхея, і нехай ваша зустріч із Христом підштовхне тебе відповісти на Його любов. Нехай твоє серце виспівує: «Він любить мене, Він прощає мені, Він вітає мене з розпростертими обіймами». Нехай Божа любов наповнить тебе і допоможе любити ближніх так само безкорисливо і великодушно. Господи, яви мені Твою любов і милосердя. Прийди, Ісусе Христе, пом'якши моє серце, та навчи бути таким же щирим у любові, як ти.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Thank you.